Усе для безпеки водіїв та пішоходів. У Покровську в найкоротші терміни планують замінити дорожні знаки та оновити розмітку. Позитив і спротив паніці – кредо військового. Боєць з позивним «Поляк» про службу на передовій. Кожен зробив і продовжує робити величезний внесок у розвиток рідного району. За кілька хвилин розкажемо про почесних жителів Покровщини. Від городів не відмовились, а ось худобу вже майже ніхто не тримає. Як живуть без централізованого водопостачання у селищі Новоекономічне? Враження від собак обіймак та смачне морозиво. Учасники та ініціатори проєкту «Схібуки терапії» підбили підсумки курсу психологічної підтримки. За останні два тижні у Покровську замінили понад сотню старих або пошкоджених знаків на нові та більш сучасні із світловідбиваючою облямівкою. Усе для безпеки водіїв та пішоходів. Такі знаки більш яскраві та помітні. Побачити їх можна ще раніше. А це дає можливість водію гальмувати заздалегідь і значно мінімізує виникнення аварійних ситуацій на дорозі. Адже буває, коли кожна секунда є вирішальною. Всі ви знаєте, що рух дуже жвавий по вулицям нашого міста. Саме тому цієї весни було придбано нову фарбу для нанесення розмітки та закуплено 160 знаків пішохідний перехід. Силами комунального підприємства «Покровськавто» вже оновили знаки по вулиці Захисників України, Європейській, частково по вулиці Центральній і маршала Москаленка. Роботи тривають і нині. Паралельно оновлюють і розмітку на дорожньому полотні. Для цього за допомогою трафарету наносять фарбу, а потім одразу посипають скло кульками, аби смужки добре відбивали світло фар. Потім перейдемо на вулицю Прокоф'єва, Залізнична і так далі по мірі обстеження вулиці доріг міста. Роботи цьогоріч розпочали трохи пізніше, через дощові дні. Але виконати їх хочуть у найкоротші терміни – для зручності мешканців. Планують обов'язково охопити основні вулиці, де пішохідний та транспортний рухи є вкрай активними. Нашу країну боронять кращі з кращих, і у кожного з них своя доля. Боєць з позивним «Поляк» народився і жив на Донеччині. Любив свій край, працював там, де зараз фактично лінія фронту. У 2014 році, коли почалась війна в Україні, я жив в такому файному місці, як Авдіївка. І в 2014 році вигнали мене з дому. Кацапи. У 2014-му він переїхав до Слов'янська. 8 років в орендованому житлі закінчились перед початком повномасштабного вторгнення. За півтора місяця до повномасштабного початку війни мені дали квартиру. Ось, наше государство, кажуть, не допомагайте, допомагайте, але все на добре. Дали квартиру, я прожив півтора місяця в квартирі. І почалась повномасштабка, і я зрозумів, що якщо я навіть буду так бігати, то нічого не змінив в своєму житті. 25 лютого 2022 року він пішов служити, бачив, як розриває його рідну Донеччину ворог. І багато разів робив те, на що в мирному житті навіть не наважився б. Треба було переправитися на той берег речки Сіверського Донця. Ну, ситуація невідома. До нас дві бригади намагалися переходити, 200-300 були. Ну, ми начебто перейшли, восьмером зайняли цей плацдарм. Був у нас такий нормальний командир, може там в психологічному плані він трошки інший був, так добре. І благодаря тому, що ми зайняли цей плацдарм, за нами пішли вже бригади. Психологічний тиск постійних боїв, втрати та біль роблять кожного бійця іншою людиною. І для мирних, що не розуміють їх і не хочуть цього робити, він каже лише про одне. Хлопці, дай Бог, що ми не закінчимося. Якщо ми закінчимося, то вам треба час підготуватися. Тому що це війна. Він знає, про що каже. Дмитро бачить знищену Донеччину. І в свої майже 47 за рік війни пройшов маршкітки довжиною у 40 кілометрів. І вік – це не те, що може його підвести. Позитив і супротив паніці – кредо військового. І ніколи він не зрозуміє мотивів ворога. Як можна бросити те, що у тебе вдома треба будувати, а ти приїхав в іншу державу рушити її? У тебе вдома смітник. Наведи там, будь ласка, порядок, пожондок, як то кажуть. І все у тебе буде добре. І не треба до когось іти і воювати. Вели
Великий об'єднаний Покровський район цьогоріч відзначає своє 100-річчя. Йому є чим пишатись. Це і підприємства-гіганти, і родючі поля, сучасні школи і садочки. І все це кожного дня наповнюють сенсом люди, що працюють або працювали колись. В районі зараз 15 почесних мешканців. Один з них – фермер з Добропільщини Віктор Батицький. На своїй землі життя воно найкраще. Як кажуть, кулик своє болото хвала, так і мі. Другі люди приїжджають, дивуються, як в таких краях люди живуть. Але наша земля, вона сама краща, сама рідніша. Юлія Іванівна Британ всім своїм життям показує приклад любові до батьківщини. Жінка закінчила школу у селі Світле і вже понад півстоліття в ній викладає та очолює заклад. Звання почесної громадянки намагається нести з гордістю. Авторитет. Приклад для своїх колег, для вчителів, для дітей, для батьків, для всієї громади. Тому що почесний – це високе звання і треба його гідно нести. Микола Григорович Соловйов живе і продовжує працювати у Покровську. Понад 40 років життя присвятив роботі в місцевому автодорі. Головним завданням, каже, було, щоб люди могли доїхати до кожного віддаленого села. Дороги строїли ми по району, ремонтували їх, ремонти робили. І це все ділося для того, щоб і автобуси ходили, був автопарк у нас, у кожний населений пункт ходив автобус, ходив маршрути, ходили, і всі дороги були проїжджаємі. От це весь колектив дуже хороший робочий завжди. Якось мені везло, завжди були люди такі, що зими було легко робити і приємно. Ще одна почесна громадянка району працює начальницею відділу культури, молоді та спорту у Новогродівці. Валентину Димитрову можна назвати людиною, яка вміє знаходити можливості. Важко порахувати, скільки грантів вона залучила, працюючи в Миколаївській сільській раді. Глобальні організації і коштовні проекти – велика частина її життя. Коли відчуваєш, що оцінений твій якийсь внесок, якась твоя праця, то це мабуть, скажімо так, на нові якісь завершення підштовхує і піднімаються крила, і хочеться ще щось робити і робити. Кожен з почесних мешканців зробив і продовжує робити величезний внесок у розвиток району. Попри війну, більшість залишились вдома і працюють на перемогу. Дивно, але люди, незнайомі між собою, на питання про від'їзд відповідали. Можливо, десь і краще, але точно не буде рідніше, ніж вдома. Нове економічне, славне селище, що живе проблемами всієї Донеччини. Місцеві мешканці працюють на промислових і сільгосппідприємствах регіону, багато хто служить, діти вчаться дистанційно. Переживши надскладну зиму з блекаутами, зараз живуть без централізованого водопостачання. Потихонечку справляємося, дождіву і збираємо, дощі йдуть, і так нормально. У селищі єдиний варіант бути з водою – носити її з колодязя. На території новоекономічного їх трошки більше 10. Кожному по декілька десятків років. І води вистачає на всіх, кому вона потрібна. На тюрму. Да, перший вік. Через вуличні колодязі так, щоб набрати води, кожного дня проходить майже кожен мешканець новоекономічного, бо життя в селищі – це своя специфіка існування. І економити на використанні води не виходить. Треба все поливати, тому що все живе требує воду. Так що економити не приходиться, тому що ми живемо в селі. Від городів відмовитися не вдалося, а ось худобу тут майже ніхто вже не тримає. Справа клопітна, важка і небезпечна. Та й взагалі тенденція така, що все більше селян не заморочуються з вирощуванням тварин. Отак і живемо. Пан Віктор набирає багато води, бо жінка буде прати, а так по декілька відер щодня для приготування їжі та побутових потреб. І в громаді всерйоз продумують можливість збільшити наявність води. На сьогоднішній день громада працює над тим, щоб альтернативне було водопостачання. Якщо на воду з підземних запасів можуть розраховувати Мирноградська та Покровська громади, то селам доводиться чекати воду з Карлівки і самостійно створювати альтернативні джерела. Півгромади вже у нас працює на альтернативних усіх. Це і колодязі, які залишилися ще з колхозів, і скважини, які ми вже, скажімо, відновлюємо, якісь ще нові робимо. Тепер дійшла черга до новоекономічного Миролюбовки.
От, ну, Малинівка там є, скажімо так. Це теж така проблема, яку от негайно треба вирішувати. Обережно кажуть, що проблеми з водопостачанням за день не вирішити, але намагатися треба. І вирогідність забезпечення сіл водою у громаді будуть підвищувати. І що я з ним сплю, і що я з ним мультики смотрю. Маленькі власники собак-обіймак зібралися на підсумковій зустрічі, аби поділитися враженням. Ця терапевтична іграшка родом з Ізраїлю. З 2006 року допомагає дітям багатьох країн світу пережити стресові ситуації та заспокоїтись. У Хібукі довгі лапи, аби міцно обіймати. Сумні очі, щоб з розумінням дивитися. Довгі вуха, аби уважно слухати і за потреби витирати сльози з обличчя. У мене Хібукі вже 2 тижні. Її звуть Кароліна. Мені подобається Хібукі тим, що я можу йому розказати секрети. Я з ним ходжу погуляти, там домашню роботу він мені допомагає робити, спати з ним люблю. Я його так посадила, і він дуже удобно у мене сидить на шиї, як ребеночок. Основний секрет терапії у тому, що дитина може поділитися з батьками чи вчителями своїми страхами та переживаннями, говорячи від імені Хібукі. Вона довіряє йому найпотаємніше і в його обіймах почуває себе захищеною. За цей час ми спілкувалися з дітьми, навчили їх навичками соціально-емоційного інтелекту і навчання, яким навичкам. І сьогодні така випускний бал у нас дітей та Хібук. Започаткували проєкт у рамках ініціативи «Метінвесту. Рятуємо життя». Таких хібуків вже отримали 70 дітлахів Покровської громади та 50 Мирноградської. Фахівці протягом 3 тижні проводили заняття із дітьми. На їх обличчях лунає така посмішка, яка була до всіх оцих неприємних подій. Це дуже приємно. Результат є, він гарний, і я сподіваюся, що в подальшому ми будемо розвиватися, ми будемо надалі співпрацювати. Після того, як діти розповіли про дні, проведені із Хібукі, їх долучили до процесу приготування морозива. Я ще зробив все морожене і поділюся ще з своїм Хібукі. Ми будемо збиратися, ми створимо клуб Хібукі. Ми вже таку придумали назву. Хібукери. Компанія «Метінвест» спільно із Покровською міською військовою адміністрацією розробили ідею створення постійного клубу. Його учасники будуть зустрічатися принаймні раз на місяць, спілкуватися із психологами, влаштовувати конкурси. Перший вже вигадали. Проєкт це буде тиждень або місяць високої моди Хібукі. Діточки будуть шити, одягати, можливо, якісь прикраси, хтось там бісер вишиває. Нашим дітям це потрібно зараз, не після перемоги, не потім колись, а зараз. Їх здоров'я – це саме головне. Я дякую компанії «Метінвест», дякую, дуже дякую Дафна, Шарон Максимов. Проєкт працює у багатьох областях України і вперше на Донеччині. Відгуки батьків та дітей про нього схвальні. Тому незабаром до нього долучиться ще більше маленьких мешканців Покровської та Мирноградської громад.